повернулися нарешті, як і анонсували, після 9-ї години і повернулися не самі. Так, сьогодні у нас ранок починається із спілкування з чудовими гостями. Говоримо про театр, про театральне мистецтво. Ну і, власне, сьогодні у нас в гостях режисер нашого Мукачівського драматичного театру. Головний режисер. Не варто про це забувати. Євген Тищук. Ну і, власне... Олена Добра, акторка Мукачівського драматичного театру. Раді вітати вас вже вкотре на нашому телеканалі. Розкажіть нам трохи про 72-й сезон, який невдовзі відкриваєте. Ну і що воно, що відбуватиметься? Що на нас чекає? Добрий ранок, Мукачево, добрий ранок, Закарпаття. Нам дуже приємно завжди приходити до М-студіо на ранкові ефіри, тому що це треба вставати о 6-й ранку. Актори, звичайно, починається репетиція об 11-й. Це приємно. І приємно повідомити, що нарешті ми відкриваємо 72-й театральний сезон. Мукачівський драматичний театр стартує прем'єрою вистави «Кайдашева сім'я» за твором Нечуй Левицького. Цю виставу створив відомий український режисер, не просто театральний режисер, а ще й кінорежисер Іван Семенович Вайтюк. До речі, це мій перший вчитель, до якого я ще в місті Краматорську ходив до Народного театру «Данко» і навчався акторській майстерності. І він мене вивів на цю стезю, творчу стезю, стежку, де я потім навчався режисурі, акторській майстерності і... Нарешті. Ми можемо показати афішу, що передбачається. «Кайдашева сім'я», всіх наших гостей, Мукачево, Закарпаття, ми запрошуємо, будь ласка. Це вже у цю неділю о 17.00, 23 числа вересня, запрошуємо на прем'єру. Це дуже класна вистава, вона буде цікава і для молоді, і для дорослого глядача. Так, я думаю, про цей твір в школі проходили всі. Мені цікаво, чому обрали саме його? Чому з такої вистави розпочинаєте сезон? Чому? Тому що це дійсно українська класика, а української драматургії не дуже багато. Якісної. Ну, ми так вважаємо. Кожен вважає по-своєму, я вважаю це так. Тому дійсно це не п'єса, це за твором зроблена спеціальна п'єса і попрацював над нею Петро Демченко. Дуже приємно, що зовсім відрізняється від того, що ми вивчали в школі. В школі ми вивчали про що? Про грушу. Про грушу, що сім'я, сини одружуються, приходять невістки і починається сварка за грушу, кому груша дістанеться, тому що вона росте на землі одного сина, а той ходить по груші, тому що батько подарував. Ні, вистава про горбак. Горбак, який в Україні, нашій Україні, ці вже скільки незалежності років, ніхто не розкопає. Є горбак у селі, на який заїжджають вози, дорога йде через горбак, а потім, коли з горбака спускається, кобила не витримує, цей віз катиться донизу, перевертається, товар трощиться, колеса ламаються. Все село говорить про те, що треба розкопати цей горбак, щоб жити вже нормально. Ніхто не робить. Кажуть, якщо хтось піде копати, тоді я приєднаюся. Це Україна наша, бачите? Коли ми вже в цій Україні, в нашій любимі розкопаємо той горбак, щоб в нас все було добре. Ну ось ця дуже цікава мораль, що все починається з тебе і треба починати одній людині щось робити і вже за нею підтягнутися. До речі, от сьогодні зустрілася випадково з одною жіночкою і вона сказала, що таких вистав, яка й «Дешева сім'я» була озвучена якраз саме ця назва, не вистачає, тому що от людина відвідувала і каже, для молодих сімей це саме те, що треба. Каже, тепер осінь, пора весіль. Каже, я б усіх водила на цю «Дешеву сім'ю», щоб бачили десь, що і як треба десь, на що варто зосереджувати десь увагу, щоб більше бути готовим до сімейного життя. Тобто, і так ще й виходить, що не лише до сімейного життя, а й до життя у нашій Україні. Все залежить від нас. Все. Розкажіть нам, будь ласка, ще трошечки більше про сезон. Що на нас очікує?
Да, ну ми відкриваємо сезон «Кайдашевою сім'єю». Уже у цієї неділі всіх запрошуємо 17.00 ще раз. Будь ласка, приходьте до театру. Наступної неділі, 30 вересня, у нас відбудеться вистава «Кошки-мишки». Це така детективна мелодрама за твором Олександра Марданя. Діточок також цікаємо о 12.00. Цієї неділі у нас відбудеться «Попелюшка». Відомий твір. Запрошуємо діточок разом з батьками. А 30-го числа у нас буде «Правда про курочку рябу». Нарешті діти дізнаються правду про курочку рябу. Ох, якби можна було якісь такі звуки накласти, ось такого якогось екшену, така інтрига. Ну що ж, я думаю, що всі заінтриговані. До речі, нам у дитинстві не вистачало. Не вистачало правди. Довго-довго все трималося в таємниці, от нарешті правда вийде на поверхню. Так що чекаємо вас на «Правді про курочку рябу». І дуже приємно, що доля нашої вистави «Князь Корятович» у нас продовжується. Запрошуємо наших глядачів 5 жовтня. Вистава «Князь Корятович» о 17.00, якщо буде добра погода. Олена, добра у нас сьогодні. Добре. Якщо буде добра погода, то вистава відбудеться на замку Паланок, верхній двір. Якщо погода трішечки нас підведе, вистава відбудеться у драматичному театрі у нашій залі о 17.00. Але неважливо, вистава відбудеться обов'язково 5 жовтня. «Князь Корятович. Легенда Мукачівського заму». Це просто фантастична вистава, дійсно, за ексклюзивним твором. Написана драматургія Олександр Гавраш, наша постановка, все авторське. Єдина вистава в світі, ніде такої немає. Тому приходьте, будь ласка, хто нас чує, той, хто приїхав до нас на Закарпаття, неважливо, з Ужгорода ви, з Сваляви, з Хуста, будь ласка, всі мерші до Мукачева. Мукачівський драматичний театр відкриває театральний сезон. Ну і фактично ви насолодитеся не лише театральним мистецтвом, а й більше дізнаєтеся про історію нашого краю. Ну, хто як не Федір Корятович, це та людина, яку в замку всі запались тримають. Тому можна трішки більше дізнатися, люди. Чи чому і взагалі? І той палець блищить вже. Палець блищить, так. Ходимо і, може, хтось і не знає. Тому ще раз наголошуємо, що невдовзі будуть презентувати вкотре виставу про цього визначного політичного діяча у нашому Закарпатті. Ну і, Олено, хотілося б трошечки від вас дізнатися інформації більше про кастинг. Ось дуже цікаво, виявляється, що це буде. Що зараз стати актором драматичного Мукачівського театру не так і складно, так? Можна буде себе спробувати. Можна буде себе спробувати, і Мукачівський драматичний театр надає для усіх бажаючих таку можливість і надає такий шанс. І взагалі в нашому місті це проводиться вперше, такий кастинг. І взагалі наш театр це проводить вперше, тому це і для нас буде якийсь експеримент в тому числі. От. І усі ті, хто відчувають в собі акторський талант, мають якісь додаткові вміння, здібності, вміють гарно танцювати, рухатись, співати, можуть прийти і продемонструвати все це. Власне, на яку виставу, на що буде кастинг, куди можна буде потрапити? Значить, у кінці кастингу ми, звичайно, вже відберемо найкращих кандидатів, от, які зможуть прийняти участь у справжній театральній виставі «Різдвяне диво». Вистава за мотивами Чарльза Діккенса, відомого англійського письменника-гуманіста. «Різдвяна пісня в прозі за участю духів». Це я не придумую, це така назва. От, тому, знаєте, є над чим працювати, є багато простору для маневру, для усіх бажаючих розкрити в собі якісь додаткові можливості і вміння. Куди звертатися? Звертатися, по-перше, заходити на сайт нашого театру у Фейсбуці, от, заповнювати анкету, от, надсилати нам на нашу пошту. Взагалі вся інформація викладена там, тому заходьте на сайт нашого театру. Якщо скажеш свій номер телефону, все тобі будуть дзвонити. Все Мукачево. Дзвоніть. Ми прослухаємо всіх,
продивимося кожного. От, заповнюйте анкету і приходьте на кастинг 3-4 жовтня. З 17 до 19 години. Супер. А скажіть, будь ласка, от ну ніяк я не можу тобі сказати, дати слово, ну мушу я вже за все дізнатися. Вікові обмеження, можливо, якісь чи незалежно? Ну, починаючи з 14 років до 30. От, ну, якщо вам трошечки більше, це не обов'язково всім знати. Але молодий душею. Я на те, що із цієї категорії. Мене цікавить взагалі який формат. Я, наприклад, звичайна проста людина, яка, можливо, співати не вміє, неможливо, 100%, танцювати не вміє. От у мене є якийсь порив душі, і що мені потрібно зробити? Можливо, є якийсь формат? Чи це має бути конкретно пісня, танець, якийсь монолог, я не знаю. Бажано, звичайно, ж підготувати. Може, якийсь вірш, може якийсь монолог, можете просто проспівати якусь пісню, нехай ви не Марія Калас, не якась там співачка, але я думаю, проспівати щось наспівати може кожна людина, хто знає, хто вас там дрімає. І плюс вже під час самого кастингу ми роздамо невеличкі епізоди з п'єси, для того, щоб людина, ну я от, наприклад, я от бачу себе в цій ролі, там в ролі якогось духа з п'єси, чи в ролі головного персонажа Скруджа. От. І ми дамо почитати їм монолог вже безпосередньо з самої п'єси, для того, щоб подивитися, наскільки людина підходить чи не підходить під ту чи іншу роль, під той чи інший образ. Євгене, от ви як головний режисер театру, розкажіть, як така практика, от саме таких кастингів, впливає саме на життя театру? Люди просто із, ну, з вулиці, скажімо так, приходять і можуть відчути себе справжніми акторами? Ну, це проводиться вперше у нас в театрі, тому це так експериментально все. Як це буде, ми побачимо, тому що такого досвіду театр не має. Я маю дуже багато досвіду роботи з непрофесійними акторами, але щоб не вкралася така думка, що в театрі можуть виходити на сцену всі, хто завгодно. Да? Що театр – це така забавка, раз-два прийшов, вийшов на сцену, зіграв і все. Ні. Театр – це праця щоденна, це обов'язкова тренаж, освіта акторська. Більше цей кастинг проводиться для того, щоб дійсно відкрити для себе такі молоді прізвища, молоді таланти, які проживають у місті Мукачево. Тому що ви знаєте, що зараз дуже важко надати квартири для тих, хто приїжджає з Києва з освітою. І для мене, як для головного режисера, це буде цікаво тим, що ми побачимо, хто в нас є талановитий в Мукачево. А далі буде ця робота, теж побачимо, як люди зможуть вони психологічно бути готовими до виходу на сцену. Режисер, актор, актриса театру Олена добре попрацює з ними. А потім буде запропоновано, якщо є бажання, навчатися. У нас зараз в Ужгородському коледжі культури і мистецтв відкрито бакалаврат. Бакалавр. Можна отримати вищу освіту, сценічне мистецтво, актор драматичного театру. Там треба вже повчитися. До речі, я там викладаю акторську майстерність, сценічний рух. То можна буде продовжити освіту. І мені це цікаво. Як матеріал, да? Тому що головний виразний засіб театру – це актор. І от знайти людину, у якій ці акторські задатки сидять, це цікаво. Скажіть, будь ласка, а коли вони найбільше проявляються? От, чи є якийсь вік, коли можна це розгледіти? І от там 6 років, 20 років, коли найкраще от, бачити цей талант? Ну, це бачиться з малку відразу. Є дитина, кругом льотає і все, її треба десь... Цитує Шекспіра і... Неважливо, все, що завгодно. І ця дитина творча. Головне у актора – це енергія. Тому що актор, який виходить на сцену і починає працювати під себе, ось так, немає енергії. Енергія актора, який виходить, і від нього енергія розпромінюється на весь простір, не тільки сцени, і глядацької зали, і глядача втискує в крісла від того, що виходить ця людина, енергетично починає психологічно, голосово, фізично працювати. Якщо немає такої енергії,
не закладено природою у людину, ну... Взагалі, це може бути, проявитися в будь-якому віці. Всім відомий Смоктуновський починав не з самого дитинства, не з юності. Я думаю, всі пам'ятають фільм «Москва сльозам не вірить», де він зіграв самого себе, і коли його героїня запитала Людмила, а ви теж актор? Ви теж починаєте? Ілі ви вже знімаєтесь? Він каже, ні, я починаю ще актор. Познавати починаєте. От, тому це може проявитися в будь-якому віці, і як правильно зазначив Євгеній Віталійович, що так, це головне бажання і головна енергетика самої людини. От, якщо людина талановита, якщо вона вміє там десь танцювати, десь може співати, то завдяки роботі, відомо, що труд облагораживает чоловіка, завдяки роботі над собою, докладанню зусиль, може бути справді дуже цікавий актор, який вміє втілювати безліч образів, безліч характерів. Але, звичайно ж, тут головна вимога – це робота, бажання натхненно працювати. Це пунктуальність, комунікабельність, це вміння вирішувати якісь цікаві задачі, тому що справді все починається з того, що от режисер тобі ставить задачу, і ти маєш її виконати. А те вже, якими засобами ти її будеш виконувати, це вже вміння, звичайно, напрацьовується в людини. От, і це дуже цікаво, дуже цікавий досвід. Треба, напевно, завжди в себе вірити. От я до чого я задала це питання. У нас є такі рубрики, кіноранки, ну і там ми трошки розказуємо про акторів і вітчизняних, і зарубіжних. І точно пам'ятаю, як Річард Гір, так Марк Уолберг. Це два актори, які реалізували себе після 20. Причому була дана така інформація, що в Голлівуді, в принципі, вже себе у такому віці реалізовувати пізно. Але все ж таки вони змогли. Тобто що тут, харизма, чи тут талант, чи тут все наклало відбиток? Це бажання і постійно, ну як, іти і не здаватися. Якщо ти віриш в те, що ти робиш, от, якщо тобі подобається те, що ти робиш, це ламає усі перешкоди. От, і ти прийдеш врешті-решт до своєї мети. І я думаю, що Річард Гір, він хотів, він знав, чого він хоче. Знаєте, як гусінь з «Аліса в країні чудес». Всі знають цю казку. Коли вона сказала Алісі, що ну тот, хто не знає, куди він йде, прийде, видимо, не туди. Тому треба знати, куди ти йдеш, от, бачити мету і йти до неї. Супер. От, мене цікавить, ви говорили про енергетику, ви сказали, що це неймовірно можлива річ, чи не найосновніша. Повертаючись до прем'єри, до «Кайдашевої сім'ї», чекати глядачам на ту саму енергетику, на той блиск в очах акторів? Так, обов'язково. Чому? Тому що Іван Семенович працював, я можу сказати, таким кіношним методом за Голлівуд. Чому? Тому що вистава будувалася, репетирувалася десь не більше 2 тижнів. Ви розумієте? За 2 тижні і він встиг підготувати 3 склади акторів на цю виставу. Є 3 склади. Да, є така конкуренція, боротьба між акторами. Хто вийде 23-го числа на прем'єру, вирішує режисер. Всі повинні бути готові. Це інтрига. Інтрига, це цікаво. Але усі актори, кожен за своєю енергетикою, за своїм талантом, за своїм баченням ролі у тій партитурі, яку задає режисер, він готовий до вистави. Хто буде грати, ми побачимо. Є і цікаві у нас такі моменти, що є молоді актори, які, мабуть, з'являться на цій сцені, в цих ролях вперше. Дійсно, така інтрига, молодь, дуже цікаво. Але те, що вистава наповнена енергетикою, то, що вистава наповнена рухами, це не буде такі, знаєте, всі, коли ми ходимо раніше, коли я був у дитинстві, нас школою водили на українську класику, український театр, приходять там, що заспівали.
про те, що вони тільки що розказали, вони про це заспівали, потім ще про це й затанцювали. І це так вся вистава, воно було нудно, як це називалося, шаровари. Тут немає шароварів, тут сучасне бачення, тут все в русі. Ох, цей професійний сленг, правда? Динамічно, шаровари. Динамічно розвивається простір, буде цікаво. Ну, енергетика самої вистави, самого задуму, енергетика режисера. Іван Семенич – це просто вибух енергетики такий. Угу. Треба було б, до речі, його запросити взагалі, теж на ранковий дуже, ефір, справді, дуже поспілкуватися. Цікаво. Це кінорежисер, який зняв дуже відомі фільми з відомими акторами. Він би сам би то розказав, ці фільми крутять на каналах і на інтер, на всіх українських. Ми обов'язково його запросимо. Да, він буде до 23-го числа якраз тут. Ну, якщо... я думаю, що ми все ж таки знайдемо можливість з ним поспілкуватися. І залишилося тільки нагадати, що, де, коли. Так, так, ми відкриваємо 82-й сезон театральний. Не ми. Мукачевські драматичні. Ми, все місто, всі, да, приєднуйтесь. Да. Разом веселіше. Вистава, коли буде, де? Ще раз, будь ласка, шановні наші глядачі, всі, хто дивиться відомий канал, наш любимий канал М-Студіо. Я показую, бачите, афіша «Кайдашева сім'я». Вже тут у нас сценографію даже видно, на що ви потрапляєте, в який простір сцени. У цю неділю, 23 вересня, о 17:00, Мукачевський драматичний театр запрошує всіх на відкриття 72-го театрального сезону. Прем'єра. Нечуй Левицький, «Кайдашева сім'я», «Сумна веселка», «На дві дії». Режисер-постановник з Києва Іван Семенович Вайтюк, кінорежисер, до речі. Будь ласка, приходимо в театр за енергією. Досить заробляти гроші. Досить наповнювати свої кишені. Наповнюйте душі, приходьте до театру. Ні додати, ні віддати. Залишилося лише ще раз нагадати, хто у нас сьогодні був у гостях. Євген Дощук, головний режисер Мукачівського драматичного театру, та Олена Добра, акторка Мукачівського драматичного театру. Так. Ну, ми вам щиро вдячні за цей ранковий драйв, який ви нам принесли, за цей позитив. Ну і, чесно кажучи, ми думаємо, що якщо до глядачів дійшла хоч частина того всього, тієї енергетики, повні зали гарантовані. Да, ну ви раз... приходьте на курочку, про правду треба дізнатися. Курочка, бо дитинство пройде. Так, а ми подорослішаємо без цієї правди. Друзі, залишайтесь з нами, ми дякуємо нашим гостям, з ними прощаємося, ну а з вами зустрінемося за кілька хвилин. Не перемикайте.